Роман Овчарук цього року віддає сина до найближчої до його будинку школи. Його, каже, хвилює, що тут зовсім немає укриття, але хоче, щоб дитина навчалась очно та не змушена була ходити у віддалене укриття під час тривог. Як, наприклад, бачу, що інші діти йдуть через дорогу, в інше укриття біжать, світлофор. Інколи ми навіть дотримуємося правил безпеки, дехто нехтує ними, і це може призвести до нещасного випадку. Протирадіаційне укриття на 550 осіб мають збудувати на цьому місці, на території однієї зі шкіл Хмельницького. Директор школи Олег Сивицький каже, будівництво цього укриття буде коштувати понад 30 мільйонів за співфінансування міського та державного бюджетів. Буде два входи, буде доступ для маломобільних груп, буде кімнати для розташування дітей, туалети буде, вентиляція планує бути, каналізація і вода. Наразі, каже директор, проєктно-кошторисна документація на будівництво перебуває на експертизі. Додає, термін будівництва укриття орієнтовно до 5 місяців. У 22-23 навчальних роках, каже Олег Сивицький, практикували змішану форму навчання. На завершення навчального року у нас було 5 укриттів, якими ми користувалися. Це були 2 дошкільних заклади і було 3 приватних структури. Укриття розташовані відповідно до норм ДСНС в межах 500 метрів від навчального закладу. Тут ми вкладали в той визначений час, там 3-7 хвилин, дивлячись, які діти. Діти маленькі, звичайно, повільніші, старші трошки швидше йдуть. Новим укриттям на території школи користуватиметься частина учнів, оскільки загалом тут навчається понад 1000 дітей, каже директор. На мою думку, звичайно, практичніше буде наймолодших, щоб найближче їм було ходити тут. Вони швидше стають, ідуть і будуть тут, а інші будуть ходити в ті інші заклади, з якими у нас укладено угоди. Загалом в громаді побудують протирадіаційні укриття в 5 навчальних закладах, 2 школах та 3 дитсадках. Кошти співфінансування міського та державного бюджетів. Ці заклади не мають своїх укриттів або приміщень, які можна під них адаптувати, розповідає виконувачка обов'язків директора міського департаменту освіти і науки Ольга Кшановська, які саме не називає з міркувань безпеки. Були виготовлені проєктно-кошторисна документація. Зараз проєктно-кошторисна документація знаходиться на експертизі для того, щоб отримати дозвіл далі на реалізацію даного проєкту. Як тільки ми отримаємо після експертизи вже готовий проєкт, оголошуємо тендер на початок будівельних робіт, оформлюємо дозвола на будівництво і, відповідно, активно приступаємо до будівельних робіт. Орієнтовно на дане будівництво виділено зараз, нещодавно, про уточнення бюджету в районі 72 мільйонів, але це орієнтовні суми, оскільки ми вже будемо бачити остаточну вартість об'єкта будівництва після отримання експертизи. Чиновниця говорить, приміщення для укриттів матимуть подвійне призначення – як захист під час воєнного стану, та для освітнього процесу вже після перемоги. Діана Колесник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.